У 2022 році баскетбольні клуби з Одеської області ніяк не можуть перемогти. У суботу до «Хіміка» приєдналася і Одеса. Підопічні Олега Юшкіна провели дві сильні чверті у Тернополі, другу та третю. Але для загального успіху цього виявилося замало. Наприкінці господарі дотиснули одеситів 78-73. Найкращими у складі Тернополя стали українські баскетболісти Ігор Бояркін та Максим Сандул. В Одесі знову стабільну результативну гру продемонстрував 36-річний капітан Андрій Агафонов. А ось «Хімік» невдало з'їздив у гості до «Київбаскету». Настільки невдало, що у третій чверті підопічні Віталія Степанівського набрали аж 2 очки. Не відразу і згадають, чи хтось набирав в історії української суперліги очок менше впродовж 10 хвилин. Четверту чверть «Хімік» виграв 24-14, але від розгромної поразки у столиці це не врятувало – 65-82. Краще за інших одноклубників у складі «Южниці» відіграли Діон Едвін і Олександр Антіпов.